Сьогодні завітали співорганізатори напівмарафону 2018 Анна Волохова та Влад Бабир. Вітаємо вас. Добрий день. Добрий день. Розкажіть же нам, будь ласка, про напівмарафон 2018. Коли планується його старт? Напівмарафон – це забіг, який буде проводитись на різні дистанції. Ми проводимо його від 5, а також 10 і 21 кілометр. Він буде проводитись 6 травня, починаючи з 9 години. Всіх бажаючих ми будемо запрошувати на ранкову руханку, яка почнеться о 9:30. І вже з 10 години почнуться забіги, в яких також може прийняти участь будь-хто бажаючий від 15 там, до 100 років. Нічого собі. Та лише пройшовши попередню реєстрацію при тому. Не вперше на півмарафону Миколаєві. Розкажіть про досвід минулих років. Так, марафон вже відбувається третій раз. Минулого року було близько 300 учасників. Були запрошені активісти міста, мер міста і також його заступники. Цього року, окрім того, що планується на півмарафон, до нього є чимало подій, які є тренуваннями, підготовкою. Навіть в афішах ми читали про те, що можна знайти свою другу половинку під час напівмарафону. Розкажіть про ці акції, про те, що цікавого до самої події очікується. Так, цього року дійсно було дуже пророблена велика робота перед напівмарафоном. Ми створюємо багато дуже акцій. Це, як сказано було вже, до 14 лютого була акція «Знайди свою другу половинку», а також ранкові тренування, до яких будь-хто бажаючий може долучитися кожної неділі. Ми проводимо акції ці на центральному стадіоні, де люди тренуються з тренерами заслуженими, просто бігають, займаються легкою атлетикою. Також у нас проходить декілька відкритих лекцій. Вже було проведено лекцію Костянтина Лебедєва. Це чемпіон України, це легкоатлет, півмарафонець навіть. От. Також було проведено дуже багато флешмобів і також буде проведено ще впродовж місяця. Про те, що буде відбуватися впродовж місяця, до чого готуватися миколаївцям, як можна гарно провести вихідні, будні дні. Розкажіть нам детальніше. Так, кожної неділі у нас проводяться заходи на центральному стадіоні, де приймають участь будь-хто. Вони приходять, тренуються разом з нами, з заслуженими тренерами України, для того, щоб підготуватись до забігу. Тобто не потрібна якась попередня реєстрація, варто прокинутися з гарним настроєм, прийти і стати членом вашої команди. Так, звичайно. Окрім того, у нас будуть проводитись флешмоби, які ви зможете побачити на центральній площі, до яких ви зможете долучитися. Дуже, можливо, стихійно, можливо, спонтанно, але долучитися. От. Тому ми всіх чекаємо, запрошуємо. Про реєстрацію до самого напівмарафону, адже учасники якось будуть реєструватися, розкажіть нам. Так, є офіційна сторінка напівмарафону, де ви заходите, натискаєте кнопочку велику «Реєстрація», і там вам вже буде вказано 21 кілометр, 10 кілометрів, 5 кілометрів, і також у нас є естафета для командних гравців, де буде для кожного гравця 6 кілометрів, і команда десь буде ще 3 чоловік. Після цього ви натискаєте кнопку реєстрації, вказуєте свої дані, і вже в подальшому з вами будуть зв'язуватись. У вашій команді Української академії лідерства чимало є проєктів, у кожного студента є чим зайнятися за власними вподобаннями. Чому ви обрали саме тематику напівмарафону і організовуєте її? Так, в Українській академії лідерства ми вивчаємо три сфери розвитку – інтелектуальну, емоційну та фізичну. Ми з Владом є представниками департаменту фізрозвитку та експедиції, тому ми взялися до співпраці по півмарафону. Ми вважаємо, що спорт – як спорт – це життя. От, тому бігати – це корисно, бігати – це цікаво. І дійсно, навіть ті, хто раніше до академії, наприклад, не любив бігати, не любив спорт, зараз цілком може пробігти там 10-5 кілометрів і це дуже сильно допомагає твоєму емоційному інтелекті. Весна – це час, коли абітурієнти замислюються про те, де вступати, до якого вишу, чи, можливо, час почекати, підготувати себе. Ви обрали після школи Українську академію лідерства. Розкажіть, будь ласка, про ваш шлях до академії. Так, академія – це проєкт, для тих, хто не знає, це проєкт суспільного розвитку, та соціального та особистісного розвитку, де ми 10 місяців проводимо не вдома, не в школі, не в університеті. Ми вивчаємо такі науки, як філософію, політологію, урбаністику. Тобто все, що ми не вивчаємо в школах або університетах. Ми таким чином готуємо себе до дорослого життя. Ми розширюємо свій кругозір, робимо таку профорієнтацію, можливо, хтось це назве.
От. Так, чому, власне кажучи, ми вступили? У кожного з нас є свої причини. У мене, наприклад, я не знав, чим я хочу займатися після 11 класу. Шукав, чим я зможу зайнятися на протязі цього року. І от яскрава така сфера із села Української академії лідерства. Ви сказали, що ви представляєте департамент фізичного розвитку, а ось як відбувається це розподілення? Тому що в мене одразу виникла уява, як у Гаррі Поттері одягають шляпу і кажуть: так, ти до фізичного розвитку, ти до емоційного. Як у вас це було? Так, насправді на початку року це дуже великий такий пласт роботи. Ми подаємо заяви, CV, до наших менторів, які є представниками департаменту комунікації, волонтерства, проєктів та партнерств, фізрозвитку та експедиції та освіти. Ми подаємо свої резюме. Ми там писали нашу мотивацію, чому ми хочемо, наш колишній досвід роботи в цих сферах. І далі вже йшов розподіл. Ментори дивилися, проводили співбесіди з представниками, все як на справжній роботі. От, якщо говорити конкретно про мене, раніше спортом взагалі не займалася. Дуже А як же мало. почався шлях у фізичному розвитку? Це просто спонтанно, дуже хотілося спробувати щось нове, дуже хотілося розвинути себе не тільки читаючи книжки, але й нормально бігаючи. От, і вже півроку, навіть більше, ми є частиною департаменту спорту. От. А ось у вас, Лада, як фізична культура з'явилася в Так, житті? ну взагалі я бігав ще до академії. У мене рекорд був це 29 кілометрів. І коли я прийшов в академію, я одразу знав, що я піду в департамент фізичного розвитку. І до того ж, кожен з департаментів робить свою якусь роботу. Наприклад, освіта залучає лекторів, вони самі запрошують їх, самі зв'язуються. Наш же департамент займається влаштуванням спортивного розвитку. Ми знаходимо тренерів, ми домовляємося з ними, ми домовляємося за зали і проробляємо загальну картину фізичного розвитку. Чимало молоді колишніх школярів вважають, що стати студентом Української академії лідерства – це щось дуже неймовірне. І що це дійсно колосальний досвід, але стати студентом дуже важко. Поділіться, як ви стали студентами, наскільки це було для вас важко, чи, можливо, легко? Якою була процедура реєстрації, пройдення усіх етапів? Так, дійсно, процедура вступу в академію не така легка, як хотілося б. У нас є три етапи. Перший етап – це заповнення анкети, під час якої вам потрібно зняти відео коротеньке зі своєю мотивацією, коротко про себе, от десь на хвилину. Наступний тур для тих, хто пройшов, це регіональний відбір. Він проходить в 5 осередках: Київ, Львів, Полтава, Харків та Миколаїв. Цього року він буде вже завтра. От. І наступний етап – це для тих, хто був найбільш мотивований і показали себе як найбільш такі можливі студенти УАЛ. А для них проводиться національний відбір, який буде всередині травня. От. І тоді вже є, ну, результати. Ми будемо бачити десь 300 людей, які стануть студентами академії. Особливості академії також це те, що студента академії переміщують у незнайоме місце, у незнайоме місто. З яких міст ви приїхали до Миколаєва? Я з Кропивницького, це колишній Кіровоград. Я взагалі з Севастополю, живу зараз в Полтаві і навчаюсь зараз в Миколаєві. Нічого собі. Друзі, ви вже чимало часу в Миколаєві. Ось чим наше місто для вас запам'ятається найбільше? Чи, можливо, захочете ще приїжджати, створювати нові проекти для Миколаєва? Так, спочатку, як тільки ти приїжджаєш, місто здається дуже сірим, і особливо для тих, хто приїхав, наприклад, з Західної України або з Вінниці. Але трошки часу, і ти дійсно бачиш широкі проспекти, відкриті вулиці, ти зустрічаєшся з людьми, тут неймовірно великий шар активістів. Це дуже класні заходи, які проводяться в місті. Також дуже сильно гуртує команду. Теж ті проекти, які ми робимо в місті, якісь акції, куди ми їздимо, відпочиваємо і таке інше. Тобто дуже багато всього, до чого хотілося б вернутися. Так, перше, що ми побачили взагалі, коли сюди приїхали, це вокзал. Скажімо так, це не найкращий вокзал, який ми бачили. Але все-таки після 2 місяців проживання тут починаєш якось звикати до міста, знаходиш цікаві місця. І ми зараз розуміємо вже, що Миколаїв – це величезний простір для тих самих проєктів. Тобто, порівнюючи з Києвом чи Львовом,
Тут ти приїжджаєш і робиш абсолютно все, що захочеш, тому що в тебе є можливості для цього. Ось щодо того, що ви не знали, ким ви хочете стати, ви шукали свій шлях. Зараз уже майже по закінченню курсу академії, чи визначились ви, ким хочете стати у майбутньому, чим займатися? Так, насправді це дуже суб'єктивно, тому що деякі люди, коли йшли в академію, вони вже знали, чим хочуть займатися. Деякі навіть вже поступили і брали собі академічну відпустку. От, а деякі дійсно не знали або міняли свій вибір. Стосовно, наприклад, мене, то я зробила свій остаточний вибір, але знову ж таки хотілося б зазначити, що в сьогоднішні дні ти не можеш так чітко казати, тому що всі ці штучні інтелекти, сфери майбутнього, і дійсно професії, які ми зараз вибираємо, цілком можуть бути нестабільними. Ми можемо отримати диплом, а потім отримати ще один, і ніхто не забороняє нам отримувати якби більше і більше вищих освіт. Так, під час цього курсу в академії в мене стільки разів мінялась думка, куди я хочу вступати. Бо коли до нас приїжджали з реформою медицини, то хочеш стати медиком. Коли приїжджають з Укроборонпрому, то хочеш стати інженером. Коли приїжджають хтось з політиків, то хочеш йти в політику. Зараз, от на сьогоднішній день, я все-таки думаю йти на нацбезпеку. Це тим, чим я хотів займатися ще до академії, але трішки в іншій сфері. Я думаю, що найголовніший досвід, який вам надала академія, це те, що перед вами відкриті усі можливості. Ви знаєте, як досягати своєї мети. Я пропоную нашим телеглядачам ще раз нагадати про проект, який ви організовуєте у нашому місті, у місті Миколаєві, про напівмарафон, як можна зареєструватися і коли кінцева дата самого марафону. Так, напівмарафон буде проводитися 6 травня на Соборній площі. Ми всіх чекаємо біля міської ради на Соборній площі. Ви можете зареєструватися включно з 6 травня, навіть на місці, тому всіх чекаємо на тренуваннях і на самому проєкті. Друзі, і наостанок пропоную звернутися до наших телеглядачів, побажати їм гарної днини, гарного дня, позитивного ранку, а також поділитися вашим секретом позитиву. Прокидайтесь о 6:45 і йдіть на Руханку. Тож, друзі, як ви бачите, ось для того, щоб бути такими позитивними, такими веселими та усміхненими, варто стати студентом Української академії лідерства, варто приєднатися до напівмарафону 6 травня, а ми ж рухаємось далі.